Моє вітання усім, хто зараз дивиться ТБ7. І, як завжди, по п'ятницях політичний аналітик, політичний експерт і консультант Микола Спірідонов в нашій студії. Підводимо підсумки тижня. Тижня бурхливо, Микола. Тут просто за що не візьмись, все якесь сенсаційне, я б сказав так. Так, є досить багато цікавих подій. Я спочатку їх приблизно назву, потім почнемо їх аналізувати. По-перше, начебто вбивство, потім воскресіння в лапках пана Бабченка, журналіста, тема, яку всі обговорювали останні 3-4 дні, оце була найбурхливіша тема. Під завісою цієї теми майже непоміченим пройшли премії, які самі собі виписали керівники НАК «Нафтогаз», причому там суми абсолютно фантастичні. 20 мільйонів доларів – це непогано. 20 мільйонів вони вже отримали, і вони планують отримати загалом 46 мільйонів доларів, що, як ми розуміємо, більше мільярда гривень. Оце такі не премії. Непогано дірки в бюджеті затикати. А це ж бюджету буде братися. Ну, звичайно, звідки ж це буде братися. Відповідно, оця тема. Потім був молитовний сніданок 7-й в Києві, проведений вчора. Звичайно, до американського розмаху трохи не дотягнув, але все ж таки. І ще досить цікаво висунення в президенти ще одного 101-го вже по рахунку кандидата Романа Безсмертного. І якщо встигнемо про візит пана Штайнмайера, німецького президента, скажімо, кілька слів, зокрема, є риторичне запитання. Відповідно, починаємо з Бабченка. Досить приголомшливі були події. Спочатку ввечері вівторка оголосили, що він був застрелений. Жаль такий, чесно, я не знаю, чи людину, це колега, і я переживав це дуже-дуже, я б сказав, серйозно. Але вас, ну, я його теж знав і знаю, він зараз телеведучий на телеканалі АТР, досить відома людина, в Фейсбуці в нього біля 200 тисяч підписників, і не знаю, наскільки це правдиво, ну, напевно, дійсно багато. Ну, і загалом, от коли ввечері оголосили про його загибель, багато хто дійсно сумував з цього приводу, і одразу пішов міжнародний резонанс, зокрема, міністр іноземних справ пан Клімкін про це доповідав в ООН. Про це говорив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Особливо не висловлювався президент України, можливо, його все-таки попередили, не знаю. Ну, от... ну і ці дві особи також мали бути в курсі справ, тому що не можна було виносити на ООН. Моя друга освіта юридична, я знаю, що в принципі такий технічний прийом, як інсценування вбивства, іноді застосовується, таке іноді буває. Але коли людина не дуже публічна, якщо ця людина дуже публічна і це отримала міжнародний розголос, я думаю, що це все-таки удар по репутації країни, удар по репутації силових структур. Якщо в нас, боронь Боже, ще когось б'ють, а, на жаль, таке має статися, бо в Україні це досить регулярно відбувається, то міжнародні структури 10 разів подумають перед тим, щоб хоча б своє занепокоєне щось висловити, будуть вже перевіряти інформацію. Одразу, коли вбили Бабченка, виникали насправді деякі сумніви, наприклад, оці фотографії сумні, які облетіли, що він в крові, то там кров трохи не так витікала. Я консультувався навіть з цього приводу з медиками, які мені казали, що виглядає це дуже сумнівно. Але я вирішив про це не говорити, свою думку лишити при собі, тому що якось воно було б дивно. Був би проти цього, потім вже пані Сарган виступила, і всіх, хто проти цієї версії, викликатимуть в прокуратуру. Ну от я, напевно, правий, що я не висловився проти, бо звинуватили б у спробі зірвати цю спецоперацію, я так розумію. В результаті, що ми отримали? Якщо надурили всі українські телеканали, фактично, що всі говорили цілу добу про це вбивство, якщо надурили купу репортерів без кордону і так далі,
то повинен бути дуже чіткий гешефт від цієї операції. Нам мають пред'явити дійсно докази, що це там було ФСБ Росії, якісь розсекречені. На даний момент я нічого не побачив, який гешефт від цієї операції. Я побачив тільки подальше збільшення туману навколо цього. Затримали пана Германа. Пан Герман сказав, що начебто він теж приймав участь в інсценуванні цьому. І в результаті гешефту я не бачу, я бачу тільки от проблеми, що міжнародні організації вже висловили своє обурення, що в результаті... Жаль, що це буде невдалий піар генерального прокурора, голови Служби безпеки. Ну і мені здається, чесно, така операція, їх проводиться чимало, в принципі. Але якщо людину начебто вбиває, так що Бабченко погодився, це фото, копія для, робиться для замовника. Замовника беруть за руку і не розголошують це, а потім уже тільки суд. Ну так, оце гучне логічно, розголошення. Це логічно було. Це, по-перше, схоже на деякий експеримент над нами, як ми на це сприймемо, що ми скажемо. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, місяців 7 тому, начебто викрадали Гончаренка, депутата, так, і казали, що це інсценіровка. А ще комусь потрібно Геращенка. Інсценування. Зараз вже було інсценування вбивства. Виникає питання, який подальший крок, що ми ще можемо інсценувати? Я не буду... 30 людей вже позначили, значить, можливо, когось з них там нам покажуть ще на нього замах і когось візьмуть за руку. Непогано, коли так, в принципі, діють спецслужби, але знов-таки, здається, що оце зайвий такий стрес для всього суспільства, міжнародний стрес, це мабуть, що... Ну так, незрозуміло, як кажуть, гора роділа миш, бо мало хто взагалі знав, відверто кажучи, в країні, хто такий Бабченко. Ну як, його знали спеціалісти, але от якщо пересічне опитування би зробили до його вбивства, хто такий Бабченко, я думаю, ну відсотків 5, може, щось би відповіли люди, які стабільно слідкують за інформаційним потоком. І ще в мене виникло питання релігійного характеру. Я досить непогано вивчав теологію, і ми знаємо, що в Новому Заповіті головний догмат – смерть і воскресіння Ісуса Христа. І в результаті оця ситуація, коли людина начебто вмирає в усьому інформаційному просторі, потім начебто воскресає, я таких думок особливо не чув, але моя особиста думка, що це вже йде трохи навіть на рівні богохульства. Коли альтернатива, людина... в принципі, біблійським всім канонам. Ну, і от... ну да, що з цим жартувати, ну, взагалі було не варто, на мою думку. Да. І от лишається чекати, що на наступному тижні нам Служба безпеки, Генеральна прокуратура і всі інші все ж таки пред'являть якісь докази, що це все було не дарма. Ну, тобто замовник вже буде вказаний, і що хочеться, ну, хочеться, звичайно. Слабо хочеться. В це віриться, але давайте ми дамо до нашого наступного тижня їм ще час, щоб вже остаточно вже, можливо, поставити... Можливо, наступної п'ятниці ми зможемо щось конкретно говорити. Поставити крапку, чи це провал, як це видається зараз, чи, можливо, нам щось ще пред'являть з цього приводу. Перейдемо, напевно, пару слів скажемо про НАК «Нафтогаз», що майже ніхто про це не говорив, про їх велетенські премії. Прикриття було прекрасне інформаційне. Якраз вони сховались за Бабченка. Я вважаю, що в країні, в якій пенсіонери отримують пенсію еквівалентну 60 доларам, я знаю таких пенсіонерів. Ну, ваші дехто, батьки отримують такі пенсії. Ну так, да, дехто отримує, я знаю, все ж таки більші пенсії, але все одно там, ну 100 доларів, ну навіть 150 доларів. Так. Є ж цифри ООН офіційні, що для того, щоб людина нормально виживала фізично, потрібно 5 доларів на день, мінімальна риса бідності, відповідно 150 доларів на місяць. Це якщо людина більш-менш здорова, це на їжу там, на ці. І нічого більше не купує.
лікує, ліків не треба, нічого не треба. Да, але ж ми чудово розуміємо, що більшість пенсіонерів ще мають підтримувати своє здоров'я певними ліками, чи то проти тиску, чи то від серця, чи ще проти чого. Вони коштують ці ліки, ой-ой-ой. Багато в кого ще можуть бути, наприклад, діабет може бути, в когось ще щось. І для того, щоб себе підтримувати і при тому якось існувати, насправді, ну, хоча б доларів треба 250-300, я так розумію. А ці люди заклали основи того, що у нас називається, смішно, але економікою. І от в такій бідній країні, в якій багато хто не має навіть 5 доларів на добу, виписує собі правління НАК «Нафтогаз», 45 мільйонів доларів з гаком, там по одним даним 45 мільйонів і 300 тисяч, іншу цифру я бачив 45 мільйонів і 600 тисяч, ну от більше 45 мільйонів виписують собі премії. Єдине, що я не встиг дослідити, скільки власне людей входить в це правління, наскільки осіб ці гроші розбиваються, ну я так розумію, це максимум 20 осіб, відповідно, не більше того. Більше ніж по 2 мільйони. На фото очільників, я дивлюся, що вони задоволені життям, такі писки у них дуже ситенькі. Ну так, більш ніж 2 мільйони доларів на одну особу. І, напевно, в даному контексті я таки насмілюсь сказати більш брутально, що більш ніж 2 мільйони на одне рило. Так, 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 і в народі так само і кажуть, і будуть казати. Я сподіваюся, що все ж таки оці гроші, які вже виплачені, більше 20 мільйонів, будуть повернуті, тому що це просто виглядає фантастично, що все ж таки суспільний розголос і на нашому каналі, і на інших каналах, і от в Фейсбуці я про це написав кілька хвилин буквально тому, що цей суспільний розголос все ж таки допоможе, що це не вдасться зробити таємно. Бо про Бабченка 4 дні поговорили, ми не зможемо про нього говорити весь більше, час. Да. І все ж таки інші питання теж вийдуть на світло. А стосовно, я думаю, вже треба переходити до наших кандидатів в президенти. Ще тут, один. Тут, да. З'явився пан Роман Петрович Безсмертний, про якого я давно і багато чув, бо він, наприклад, випускник того ж історичного факультету університету Драгоманова, що і я, так що про нього пам'ятають там стіни. Він прийшов до влади після Помаранчевої революції, був одним з любих друзів Віктора Андрійовича Ющенка, став віце-прем'єром, займався територіальна реформа, реформами дуже так територіальними. Я пам'ятаю, чим це закінчилося. Він, перед тим, як покритикувати, трохи похвалимо, має досить виразне мислення, і навіть якщо він давав інтерв'ю, я колись теж був журналістом, брав я в нього інтерв'ю свого часу, він бере папірчики, все креслить по схемам, він так розкладає по поличках. Досить виразно, досить яскраво все малює, але все ж таки я вважаю його збитим льотчиком, як колишнього міністра, як людина, яка нічого особливого не досягла, і його електоральне поле буде дуже схоже на поле, на якому буде працювати Анатолій Гриценко. Ага, значить, це технічний кандидат проти Гриценка, так от, якщо казати. Чи ні? Я просто що близький до цього. Все ж таки трошки скепсисом дивлюся на самого Гриценка. Так. Тому поки що скажемо не те, що він технічний кандидат, а те, що вони разом будуть топтати одну поляну. Електоральну, причому... Це не на користь ні одному, ні іншому. Причому обидва були міністрами у 2005 році, Гриценко потім ще був міністром, Безсмертний, здається, вже не був. І в результаті вони обидва схожі на політичні вже певні консерви, вже на те, що вони своє відпрацювали, і відповідно їм ще на додачу, на те ж електоральне поле. Я ще можу порадити запустити ще і Віктора Ющенка, і от вони будуть тоді втрьох на тому ж електоральному полі. Віктор Андрійович десь 0,0 якихось відсотків. Ні, я думаю, що він навіть набере 1%.
Але все одно, можливо, як для колишнього президента, це буде так, може півтора навіть. Ну, все одно рейтинг буде, як кажуть, кефірний, тобто в межах статистичної похибки, приблизно, як нам пишуть, жирність кефіру. Там, ну, 2,5, ну, 3%, ну, не сильно так, більше. Не жирно вони візьмуть з того, що називається електоранне поле. Скоріше за все, реальні шанси стати президентом, що в Безсмертного, що в Гриценко, приблизно однакові, але вони ще й будуть заважати один одному. І Штайнмайєр, от дійсно, приїжджає фігура суперечлива для багатьох, скажімо, у нас в Україні, але людина твердої якоїсь, чесно, позиції. Зі Штайнмайєром ситуація наступна. По-перше, дійсно, президент Німеччини має досить мало повноважень. Він навіть не англійська королева, бо насправді я знаю, що англійська королева має непогану владу, вона насправді багато в чому править, а він не англійська королева, він набагато слабший. Порівняно з канцлером пані Меркель, він не має практично ніякої влади. Але коли він став президентом там трохи більше року тому, то, як кажуть, не місце красить людину, людина красить місце. Особисто він, завдяки своєму авторитету, завдяки своєму досвіду, він все-таки цій посаді президента деякий зміст надав. Тому от його назвати зовсім ніякою фігурою не можна. Тому що це все-таки пан Штайнмайєр. Він поважає вся Німеччина. Зараз. Його поважають, він займав великі посади і в Європейському Союзі, от і в Німеччині, він має великий досвід. І ще я хотів нагадати маловідому в Україні історію, що у 2010 році дуже важко захворіла дружина Штайнмайєра, і він виступив її донором, віддав їй нирку. Я вважаю, що це варто це поваги, вчинок, тому що вчинок, я, чесно кажучи, не думаю, що в Україні є такі політики, які могли б віддати свою нирку. Вони ми самі заберуть, що вони б скоріше, і печінки в нас забирають. Вони б скоріше знайшли собі нову молоду дружину і, як кажуть, не парились без цим. Отак. Тому от він все-таки вчинив вчинок варти поваги. І от приїхавши в Україну, він зустрівся, зокрема, і з Петром Порошенком, з іншими політиками, обговорювали в основному питання Донбасу і питання миротворців. Звичайно, він виступив, зокрема, з критикою України, досить гострою, але не хочу вже це все заглиблюватись, бо нас хто тільки ногами не пинає. Ну, тут уже, да, тут і занепокоєння, і критика, і все є. Тільки ми самі чомусь не живемо за своїми правилами і не показуємо, що ми гідні того, щоб бути самостійно європейською державою. Але все ж таки дуже обережно поставимо цьому позитивну оцінку, що він приїхав, що до нас все ж таки хтось приїжджає, досить значна фігура, проводить перемовини. Обережно скажемо, що в цьому є свій плюс. Ну, погано в те, що приїжджають. Але що... Ні, ну як, це все-таки міжнародний престиж певної країни. Наприклад, тут, на жаль, до пана Путіна зараз приїжджають більше. До нього і Макрон приїхав, і Меркель. Але так, до нас... Бачите, Кім Чен Ін поставив ультиматум уже президенту Сполучених Штатів, що на перемовини він сяде тільки з південнокорейцями і з президентом Сполучених Штатів, якщо приїде Путін. Тому що Путін заслав Лаврова туди. І от вплив на цього диктатора також такий. Але не факт, що це плюс Путіну така заява. Ну, це, звичайно, не плюс. Але от такі от політичні колізії. Приїхав Штайнмайєр. Ну, тиждень начебто вінчався більш-менш позитивно. Будемо, Микола, чекати все ж таки ваші прогнози на наступний тиждень. Хочеться, щоб більше позитиву, але куди діватися? Реалії такі у нас зараз. Я сподіваюся, що на наступному тижні нам перш за все все-таки скажуть, який гешефт від спецоперації СБУ, що все ж таки... Принаймні, от сьогодні певні заходи з Дня захисту дітей, теж щось буде розроблено. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман начебто обіцяв частково фінансувати кошик певний продовольчий. Казали, от
про те, що будуть допомагати молодим сім'ям найняти няню, але знову ж таки сказали, що будуть видавати з бюджету на рівні мінімальної зарплати, а ми приблизно знаємо, скільки коштує няня в Києві, це мінімальна зарплата, це відсотків 20 від того, що треба заплатити. Тобто це, можливо, буде приємно, але... Не хочеться, щоб над нами сміялися і далі, чесно кажучи. Але це питання не... все ж таки не вирішує. Був вчора молитовний сніданок за нас, українські політики, досить добре помолились, зокрема там... Ну, я вам скажу, що добре помолились. Такі столи були хороші, і деякі не хотіли навіть залишати цей сніданок. Ну, це скопіювали ми вже сьоме з американців. Там, щоправда, там проводиться не в робочі дні. Так що... Микола, я спасибі, сподіваюся, да, що ці молитви щось нам дадуть наступного тижня. Будемо за всі сподіватися на краще. Спасибі, Микола, за такий ґрунтовний аналіз того, що відбулося. І до нових зустрічей, шановні телеглядачі. Дякую.